Пока ти будеш хвоста лизати, я від тебе утечу, Каська. Я від тебе утечу. Да. Да. Сховайся. Бачиш? Бачиш? Я втечу від тебе. Я втечу. Піймала. Спіймала. Підемо до коровок. Там корови. Корови, бачиш? Там корови. Коровки пасуться. Що ти тут виконуєш нам? Показательні прыжки. Що таке? Що таке? Це ти так від коров будеш тікати? Спасайся. Да? Да? Чи від кого? Від кого? Так, друге дерево. Так, де ще третє дерево було? Кася, дивись, яка хороша береза. Ти ж на березу ще лазила. Ні. Не піду я на березу, піду в хащі. Ховатися від коровів. Щось я ненадовго. Не? Малий. Малий бандит. Малий бандит. А, лавочка. Наша улюблена лавочка. І Кася звільнила. А чого вона звільнила? Тому що ми по дорозі почухали чужу собачку. А Кася була незнайома з цією собачкою. І тепер вона просто дуріє. Що це таке чужих собак чухати? Що це за фігня? Що це за фігня? Да, Кисю? Ну що ж, далі показую, який ти злобний кисьон. Там люди со мною. Там люди. Ти туди ходити не будеш. Шо? Людей там свої справи. Свій двір. Да. Там от їх корови пасуться. Да. А тут кисьончики у нас засідають. Дівчончики. Да. Така компанія зібралася. На лавочці посидіти, старічків. Старічків. Ну, Діксон у нас уже старічок, конечно. Що ти кричиш? Ми до тебе не ліземо. Хазяїв кличе. На кисюнчику. Хазяїв кличуть. А я тут Кася. Люблю на цій лавочці сидіти. Да. О. Ми навіть трошки помурчимо. Чуть-чуть. Ми тут сидимо, як в театрі. А це коровок забирають додому. І Касічка уважно дивиться. І Діксон уважно дивиться, як вони йдуть додому і не будуть лякати більше Касю. І Кася не буде ховатися в кущах. Так, подивися, що вони пішли. Подивися, що корови пішли. І підемо гуляти далі. Лазити по деревах і лякати жаб. Ану давай. Ану давай до нас. Ану давай до нас. Ану давай до нас, дикий кіт. А так от ми вміємо ходити. Не те, що ви там думаєте. Я лапу чешу, лапу, як рвану. Подумали, зупинилися на веранді, вже бисок поганять.
тих людей. Ха-ха. Звідки лясі чорний прибіг? Яка сміливо. Пішов на дно. Підеш, правда? Отут підеш, ще далі підемо. Підемо далі пошукаємо. Ти що? Кисюнчик. Чи тут от прямо підеш? Прямо тут поскачеш? Прямо тут, каже Піна. Все. А, Кась пропав. Ні, не пропав. А я вже думаю, все. Все, пропала кисюн. Пропала звірюка. Вона ні, каже, тут я не піду до жаб. Я не звикла в ту сторону ходити. Я звикла ходити навпаки. Лежаби зліва, а берег справа. Йдемо, йдемо. Якщо що, то ми втечемо. Ми вміємо тікати. Ми грамотні кисенята. Збірюки на березі. Що таке? Що тут дають кати? Хто на тебе нападає? Чого ти пищиш? Чого ти пищиш? Що ти крадешся як? Дикий кіт на охоті. То сміття. Сміття нам не треба. Що? Нам все треба? У нас ніс є, кігті і зуби. І нам що треба? Де? Засадні зйомки. Пробіжка собак. Берайся, кисюнчик. Нам що з тобою? На комбайн треба сходити. Я таку комбінацію придумав. А, це Кася? А це до Касі. Кася, візьми. Візьми букет. Касю, візьми букет. Дивись. Бачиш? Бачиш букет? Так. У нас чапля. Чапля тут літа. Зависла. Безпілотник таки. Ну і пінюк. Ну і пінюк на останок. Якась пінюк теж у нас тут. Дуже колоритний. Дуже великий. Ну вже Кася любить. А так, да. А так, я чувствую себе кішкою на гілці, тільки набагато зручніше і надійніше. Ніхто не коливається, ніхто у воду не падає. Тільки тим лишається. Комари вже лізуть дуже. Да, комарів лізе. Да, Кася, лізе комарів. Тому ми, мабуть, вже будемо збиратися додому. Як ти думаєш? Будемо? Будемо? Мабуть, будемо. І поскакав. Ну, ай-яй-яй. Де це ми бачили, що хтось кішками командував? Де це таке? Де це таке є, щоб кішками хтось командував?